Це ужгородка пані Олександра. Жінка піддалася умовлянням донечки купити їй собаку. Обрали породу померанський шпіц. Маленьку, щоб було зручно подорожувати. Знайшли на солідному сайті інтернет-зоомагазину. Як то кажуть, не за всі гроші. Дуже гарний сайт, між іншим, «Зоомагія» називається. Всі права наче на сайті захищені. Відгуки з 2015 року, до речі, відгуки. Тобто хтось цей сайт постійно контролює. Запропонував таку ціну, від якої важко було домовитись. За померанського шпіца 4 тисячі гривень. Якщо взяти статистику, за такі гроші дуже важко знайти таку собаку. Ціна мотивувалась тим, що песик уже досить підріс, він не був вчасно проданий. Пані Олександра оформила замовлення, надіслала гроші на рахунок у банку і очікувала цуценя, яке обіцяли передати поїздом. Проте спочатку зламалася машина, наступного дня ще щось сталося і так далі. Зрештою, жінка зрозуміла, це афера. Я запропонувала, давайте, нема питань, я тоді приїду сама за собакою. От на цьому наше спілкування закінчилось. Тобто почали скидувати мої дзвінки. Я вже почала просто з принципу дзвонити навіть вночі. І мені відповіли: вибачте, прямим текстом, ми аферисти, сидимо на зоні, не попадайтесь більше. Пані Олександра каже, телефонувала на гарячу лінію банку, аби заблокувати рахунок, на який поступили кошти. Проте їй порадили звертатися в поліцію. Жінка все ж написала заяву та віднесла у банк. Паралельно звернулася і до правоохоронців. Поліцію дану подію кваліфіковано за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. От, з приводу, власне, того, що зараз відбувається, встановлюються особи, які причетні до даного злочину. Так само буде їх розшукуватися. Однак, з приводу розкриття таких злочинів, розкриваються вони доволі таки тяжко. Оскільки здебільшого, якщо йде мова про шахраїв, то вони дуже рідко користуються власними картками. Тобто картка оформляється або на підставну особу, або ж, власне, на якусь особу, яка не буде знати про те, що на неї саме оформлене це платіжне доручення. Поліцейські наголошують, єдиний спосіб уберегтися від подібних афер – оплачувати товар після його отримання.